Друзі, всім привіт! В попередньому ролику ми відігрівали з вами кисломолочний сир. І в нас залишилась як бонус сироватка. І ви всі забажали, щоб ми разом з вами приготували та посмакували смачним хлібом на сироватці. І для цього я просіяла 1 кілограм борошна вищого гатунку. Але так, як я замітила, що дріжджі в сироватці не так працюють, як в воді. Мабуть, тому, що сироватка кисла. Тому ми розбавимо сироватку водою. Я взяла 200 мл води. Можна відразу ж, друзі, сіль, 1 столова ложка. Я ось так її перемішаю з борошном. І зроблю ямку таку, щоб менше бруднити посуд. Додаю сюди 200 мл води теплої, десь до 35 градусів. Також сюди додаю 1 чайну ложку цукру. Додаю дріжджі, у мене тут 40 грамів. Якщо у вас дріжджі сухі, беріть 3 рази менше. Це десь 40 поділити на 3. 13-12 грамів. Ну, пачки десь 12 грамів. Зазвичай сухих дріжджів. І ось так перемішаємо, трішечки візьмемо навіть і борошна, тому що дріжджі люблять і цукор, і борошно, адже в борошні також є цукор. Ось так перемішаємо і дочекаємо, що наші дріжджі запрацювали. Друзі, якщо немає сироватки, не біда, можна взяти воду теплу і додати 1 столову ложку яблучного оцту. Чому ми додаємо оцет? Це особливо потрібно додавати влітку, щоб хліб не псувався. Кисле середовище вбиває різні грибки, вбиває плісняву, вбиває картопляну паличку. Тому бажано влітку, коли тепло, робити хліб на сироватці або додавати до води оцет. І тепер, бачите, в мене хлібчик як підійшов. Ой, хлібчик, опара моя як підійшла, бачите? Ось дріжджі запрацювали, це значить, що дріжджі добрі. Якщо ж ви сумніваєтесь в якості своїх дріжджів, то можете зробити окремо в будь-якій склянці опару. І тепер я буду поступово додавати сироватку. Сироватка також має бути тепленька, десь 35 градусів приблизно. І замішуємо тісто, замішуємо спочатку виделкою. Всі інгредієнти будуть указані під відео. Після того, як ми зібрали борошно, в моєму випадку пішло 200 мл води теплої та 400 мл сироватки. Я борошно зібрала і тепер буду вимішувати рукою. Додаю олії на руку, щоб тісто не так прилипало. Та замішую тісто. Олії я взяла 50 мл. Після того, як ми все борошно вмісили, зручніше вимішувати на дошці. Можна підсипати дошку або борошном, або підлити олії, щоб борошно, щоб тісто не приставало, та вимішуємо тісто на дошці. І після того, як ми тісто вимісили хвилинки 3-4, тісто в нас до столу не пристає, ми викладаємо його в ту ж саму миску. Миски трішечки капнемо олійки, щоб тісто не приставало. Зверху також змастимо олійкою. Накриємо або харчовою плівкою, або рушничком та дамо тісту підійти в теплому місці. А зараз тепло на кухні, тому в мене так на столі буде підходити. Друзі, тісто підходило 40 хвилин, воно збільшилось вдвічі. Я його ще зробила 1 обминочку і дала, щоб воно піднялось другий раз. От воно вже піднялось другий раз, а за цей час, поки воно піднімалося, підходило, я зробила начинку. Тому що я хочу зробити парочку пірожків. Ми завжди, як печемо хліб, то пару пиріжечків печемо. От, а ви, якщо хочете, можете з цього тіста спекти 2 буханки хліба. Я
протушкувала капусту, спочатку налила олію, потім підсмажила цибулю, потім моркву, потім капусту, потім я додала 2 ложки шкварочок, посолила, поперчила за смаком і дала, щоб начинка охолонула. Так, тепер беремось за тісто. Це вдруге тісто моє піднялося. Подивіться, яке воно, як воно піднялося. Бачите, яке воно он, пузирчате таке, як воно. Таке гарне тісто. Нам потрібно його легесенько тако ще раз зібрати. Тут я підготувала зовсім небагато, пів ложки борошна пшеничного. Викладаю тісто. І, друзі, я більшу частинку візьму на хлібчик, а меншу частинку на пиріжки, на 2 пиріжка. Ось так ще підмісю його. Бачите, воно не круте таке і не дуже м'яке, якраз таке середнє. Я візьму десь на 2 пиріжка, ось, бачите, 1/4, мабуть. Це в мене буде 2 таких пиріжечка з капусточкою. Хлібчик можна зробити продовгуватим батоном, можна зробити кругленький, як паляничку. Я цього разу буду робити хліб кругленький. І, друзі, бачите, я форму, ось таке своє деко, я його змастила смальцем. Або смальцем добре змащувати, або жирним вершковим маслом, ну, олійкою можна. Все, ось так ми хлібчик, щоб він у нас був кругленький, підтягнемо трішечки, сформуємо його. От. І дамо, щоб хлібчик наш підійшов. А ці 2 шматочки тіста я підмісю. Зроблю з них кульки та розкачаю качалкою на діаметр нашого дека, в якому ви будете випікати. Ось таке в мене буде деко, і діаметром дека я буду розкачувати свої коржики тіста. Ось приблизно на діаметр мого дека я розкатала. Бачите, десь товщина міліметра 3, можливо 4. І на 1 половинку викладаю начинку. Начинку будь-яку. Можна дуже смачно такі пиріжечки з яблучками також. Викладаємо на 1 половину нашу начинку. Так, щоб вистачило на 2. У мене тут навіть зайва залишиться, вона не пропаде. Це дуже смачна капусточка. Але ви знаєте, що пиріжки з начинкою, з капустою, то повинно начинки бути багато, щоб капуста відчувалася. Та ще з шкварочками, така ситна. Ось так на 1 половинку я виклала. І тепер можна зробити якісь надрізи, щоб наш пиріг трішечки дихав. Я зроблю отак. І тепер з'єднаємо кінці. І ще раз так пройдемо. Можна навіть виделкою пройти, а можна так пальчиками, щоб начинка не витікала. Все, і викладаємо на деко. І так я зроблю ще. Ще один такий пиріжок, тільки отут потрібно буде змастити олійкою, щоб вони не злипалися, або смальцем. Я ось так, друзі, змащу смальцем, ось так між пиріжечками, щоб вони не злипалися. І так само зроблю другий пиріжок. Так, і тепер і пиріжки, і хлібчик нехай підходять. Хліб підходив 30 хвилин. За цей час я вимкнула духовку. Духовка вже розігрілася до 180 градусів. За бажанням можна присипати борошном хлібчик і зробити надріз. І вже відправляти хлібчик
в розігріту духовку. Все, відправляємо в духовку хліб. Наш хліб випікався 50 хвилин при 190 градусів. Ось такий він вийшов рум'яний та духмяний. Я його випікала першим, тому що два дека в мене в духовці не поміщаються. Хлібчик високий. От. А пиріжки випікалися 35 хвилин. Хліб я нічим змащувати не буду. Пиріжки змащу шматочком вершкового масла, щоб вони були м'якими. Знизу я не буду змащувати. Викладаю це один пиріжок Івану Афанасьовичу, а другий пиріжок мені. Ну і відразу покажу вам пиріжок, він ще гаряченький, а з капустою, подивіться, як він хрумтить. А знизу? А знизу ось такий, а зверху ось такий, а всередині ось такий, та ще й з капусточкою. Моя улюблена начинка. Це дуже смачно, але ж ми все-таки пекли хліб на сировиці. Тому я, потрібно дочекатись, хліб легесенький, як пушинка. Потрібно, друзі, дочекатися трішечки, щоб годинки 2-3, щоб він стабілізувався і охолонув. Але ми зараз не будемо чекати, як ж його різати, він такий, як пушинка. Бачите, який він? Подивіться, який він дирчатий та смачнесенький. Отакий хлібчик випечений. А космос, пахне йому хлібчиком. Зараз дамо й тобі, та ще й з маслом. Друзі, це дуже смачний хліб. Обов'язково спечіть хлібчик на сировиці. Вам дуже сподобається. Всім бажаємо духмяного хліба в кожної родині, в кожній хаті. Дякуємо наші Збройні Сили за можливість випікати та смакувати такий хліб. За те, що цей хліб зараз у нас на столі. Допомагаємо і нашим Збройним Силам, і низький уклін нашим воїнам, які стоять на передовій і захищають нашу країну.